засікаємо час. Ви від нас йдете туди. От світиться. Там вас фонарик. Ходіть сюди, підійдіть, да. Ми засікаємо час. Ви йдете туди, робите там свій етап, свою роботу, те, що маєте, ви знаєте всю свою ситуацію, і повертаєтесь назад. Ми тут засікаємо час. Ви там робите те, що ви маєте зробити, вам там пояснюю. Результати будуть вже в кінці, коли всі команди пройдуть, тоді буде по часам. Тобто ми вам ще... Сюди. Номер 5. Ви мене чуєте? Реакція на біль. Реагує? Реагує на біль. Реагує. Так, переходимо. Що з вами сталося? Не чіпайся, будь ласка. Що з вами сталося? Ні, не рухайся. Що з вами сталося? Оля, контроль критичний. Оля, трудової порожнини. Не бачив, що... Оля, трудової порожнини. Оглядайте. Оглядайте. Єгора, відсмоктуй. Дана. Це критично, вона лиє чи ні? Ні. Ні, просто. Відсмоктав. Два дихання. Так, перевіряйте дихання. Пульс. Пульс. Пульс оксиметр, де? Ставлю. 115 пульс на сонні. 115 пульс на пульс оксиметр? Пульс оксиметр. На сонній. А сатурація? 88. Золоті. Чай бігом мене, набирай кетамінці базу. Так, давай, дивися. Аскультативно, що чую? Все нормально. Нормально? Так. Давай, роби. Давай, оглядай, це саме. Голова. Так. Вуха щось витікає? Ні. Добре. Це рана, як бачу, так? Так. Так, з іншого вуха щось витікає? Ні. Трепітається під пальцем? Що? Нема. Шийний відділ хребта? Ні. Набухання шийного хребта? Нема. Вага приблизно 70 кілограм, набирає 70 міліграм. Нема нічого. Кетаміну. Пальпаторно, не змінно. Ампули не ламати? Ні. Так. Живіт? Так. Пальпаторно? Без проблем. Так, кетамін пішов. Так. 70 міліграм кетаміну. Ну, я умовно заінтригувала, я так розумію. Так, так. Зараз. Так? Всі базони мілітрами. Протилежна нога. Кістки. Відключаю кисти 10 літрів за хвилину. Тут. Набираю мілілітр сібазону, пішов сібазон. Раз, 6 секунд, дякую, раз. Тут на цій руці змінює. Відкриваю повністю капельницю. Нема. Так, я бачу, що я капельницю. 3, 4, 5 і 6. Так. Сатурація скільки? Піднімається? 3, 4, 5. Після кисню... А швидкість кисню? 98. 10 літрів за хвилину. Давайте мотаємо рани в рот. Так, мотаємо рани. Фізрощин підключив? Фізрощин капається. Швидко через 14G. Добре. Міряю тиск. Раз, і 70/40. 70/40. Включай другу вену. Або давай, я підключаю другу вену. Давай я через бон-ін'єктор піду, там рани, Дана. Добре, давай став бон-ін'єктор, внутрішній кишковий. Включай гекатон. Поня. Розріжте ноги, що то? Ти розрізаєш? Розрізати? Так. Його теж розрізати? Ці штани теж? Ні. Значить чисто. Так. Чисто? Два сантиметри медіально, один сантиметр вниз, внутрішньокістковий доступ. Відключаю. Зна, набери руку. Раз, і два, і три, і чотири. Мати руку. П'ять, і шість. І два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Зараз не включаєте. Гекатон струйно через 14, через бон-ін'єктор в ногу. Добав кетамін. Добавляю кетамін. Скільки ще? 0,5. Тоня. Ігор полицей. 6, 2, 3, 4, 5, 6. Ламаю ампулу ще 0,5 кетаміну. Пішло внутрівенно. Болю нема? Дана. Давай огляд. Я вже втрою.
Підіймаємо, смірю. Ти ще раз перевір, бо вили вже. Перевір, чи піднімаєш. Перевір ще раз. Сатурація скільки? Стабільна? 96. Так, на ногах. Розуваю капці, щоб бачу. Нічого. Другу. Це можна, добре. Денис, готуй дошку, зараз дам його. Давай дошку. Я з розчинами по всьому. Давай я тобі. Даю. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Лице, і два, і три, і чотири, і п'ять. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Вікторсу, тиск. Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Піднімається, да, давай лице йому підслідуємо. Веземо. Зв'язуємося з диспетчером, чекаємо. Доповідаємо про ситуацію, питаємо, де найближчий центр, щоб транспортувати по хворому. Глюкометрія. Норма. Дошка готова. Готова? Дай лейку пластир, якщо маєш. Знімай. Я складу все, ви готуєте це, я на складування. Гана. Я готовий. Ви пластир маєш, ти всвіток. Давай. Не можна рухатися, будь ласка, не рухайся. Якщо чуєш мене, то не рухайся. Ти можеш відкрити очі? Шість, раз, і два, і три. Є десь? Чекай, комірець зі. Дан, пластирки. Я не маю. А ні, є. І ножиці дай. Ножиці. Даю. Давай, поможи. Давай. Наріж. Отут зверху сити все ще. На, Ігор, фіксуй. Отут зверху ще. Тут ще одну дай. 4, і 5, і 6, і 1, 2. Давай, ще одну. Давай. 7, 36. 5, і 6, 2, 3. Все? Все. Все, поняв. 2 хвилини до закінчення часу. Давай, друзі. 5, і 6, і 1, давай. Да, на руку. Обережно, не ні катетер. Готові всі? Стій. Нас це голова керуєш. Давай. Готові? Так. Раз, два, три. Минуля. Спина. Я перевіряю спину, щось є? Нічого немає. Сідниці. Сідниці. Відставляй, ви. Відставляй, бігом. Раз, два, три. Тома, є. Відсунули. Раз, два. Дан, Настя. Готові? Раз, два, три. Є. Термо покривало там. Термо. Дана, візьми. Даю, поставь покачу. Давай сюди балон. Даю балон. Закидаємо між ног. Мені треба перейти. Настя? Ну? Береш крайні. Я взяв. Що ти робиш? Не тримаємо? Фіксуємо. Дане фіксує, я накрию. Лямки. Розмотр. Це не так. Хвилина до закінчення часу. Треба підняти доску, він на лямках лежить. Давай я за... Що, давай. Витягуй лямки. Давай, лямка. Раз. Ні, що? Є. Знаєте, ноги. Дана, ноги внизу. 30 секунд до закінчення часу. Швиденько, все. Збирайте сумки, бігом. Я зібраний. Швиденько, Дана, все. Все, давай, гол. Взяли. Керуй його. Раз, два, три.
побігнеш.